Уважно та відповідально ремонтує редуктор металург Андрій Бережан. Працює слюсарем на комбінаті імені Ілліча групи «Метінвест». Його робота – налагоджувати та регулювати обладнання на стані 3600. Вот этот редуктор, он передает усилия на волки прокатные, которые давят на разогретую заготовку во время работы. Розповідає, професія важлива, потребує постійного удосконалювання навичок та уважності. Крім того, кожного дня нові цікаві завдання. Творческая профессия. Во-первых, необходимо знать смежные специальности, читать чертежи, уметь рисовать эскизы, фантазию проявлять в том числе. И если тебе это все удастся, да, совместить, то ты будешь высококвалифицированным слесарем, это раз. А во-вторых, будешь получать большое удовольствие от своего труда. Запевняє, головне – проявити себе. Завзятість, ентузіазм, унікальні ідеї – все це цінують, підтримують та допомагають розвивати. Андрій додає, зараз на підприємствах не вистачає спеціалістів та запрошує долучитися до команди. Для росту кар'єрного можливості в компанії зараз є. На будь-якому робочому місці багато можна побачити і зробити улучшення. И компания по достоинству это оценивает. Естественно, это все выливается рано или поздно в гривны. С переліком всех открытых вакансий на предприятиях можно ознакомиться у центре карьеры «Метінвест», что находится за адресою улица Металургів, 68. Фахівці принимают по будням с 9 ранку. Або можно звернутися за телефоном 0800 606 30. Анна Мальцева, Кирило Піхно, телеканал «Донбас».